Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтеру». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Сили оборони України продовжують наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямах. Збройні сили закріплюються на відвойованих рубежах. За даними Генштабу, аби зупинити контрнаступ, окупанти продовжують мобілізувати ув'язнених, зокрема, з окупованих територій Донецької та Луганської областей. На Східному фронті росіяни застосовують авіацію на всіх ділянках фронту. Важка ситуація на Лиманському та Куп'янському напрямку. Ворог намагається прорватися на деокуповану раніше Харківщину. Ну, а детальніше про ситуацію на Східному фронті поговоримо зараз з Олесем Маляревичем, молодшим сержантом роти ударних БПЛА та артилерійської розвідки 92-ї бригади імені Кошового отамана Івана Сірка. Пане Олесю, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, бажаю здоров'я. Навзаєм. Скажіть, будь ласка, перш за все, розкажіть про оперативну ситуацію в Бахмуті, на околицях. Генштаб звітує про спробу росіян відбити втрачені позиції. Це так? Наша бригада працює на двох напрямках. Це Бахмутський напрямок і Куп'ян-Сватово. Напрямки геть різні. Якщо Куп'ян-Сватово – це активна оборона, то на Бахмутському напрямку – це ударно-штурмові дії з боку ЗСУ. І рухаємося крок за кроком, метр за метром щодня для того, щоб деокупувати місто Бахмут. Ситуація наразі важка, не тривають важкі бої, але ситуація повністю під контролем Збройних сил України. Дійсно, спроби ворога через активну оборону з їхнього боку є повернути втрачені позиції, але їм це не вдається. Ми всі розуміємо важливість Бахмуту для ворога, тому що вони це подали для свого населення як другий Сталінград. І тому дуже важливо Бахмут повернути, щоб продемонструвати, що пора їм збирати речі і забиратись додому. Вже декілька діб поспіль Генштаб повідомляє про масовані авіаційні удари. Ну, то, до того ж одразу на кількох напрямках – Куп'янському, Лиманському. А чи переважає ворог у небі і чого не вистачає нашим силам? Якщо казати про авіацію, звичайно, переважає. Тут навіть немає про що говорити наразі. Тому ми всі мріємо, що настане той день, коли у нас буде F-16. І я знаю, що в цьому питанні ми рухаємось, ну, побачимо, мабуть, через декілька місяців вже на полі бою. А в принципі, в усіх рештах видах зброї теж у них є переваги в артилерії, але якщо ви бачите статистику, то ми зараз зосереджені саме на тому, щоб через контрбатарейну боротьбу активну таку застосування ударних БПЛА знищити їхні артсистеми. І вже декілька місяців поспіль їхні артсистеми це в пріоритеті, і ви бачите, скільки їх знищується щодоби. Пане Олесю, донедавна росіяни намагалися атакувати на Куп'янському напрямі. А яка зараз там ситуація? Чи вдається ворогу просуватися? Да, вже другий тиждень, може навіть більше, ми не рахуємо дати, не дивимось. Вони намагаються штурмувати по всій лінії зіткнення. Це Куп'ян-Сватове, Кремінна, це достатньо така довга лінія фронту. На декількох місцях у них немає якогось окремого місця, де намагається прорватися. Але не дивлячись на складні ситуації, кількість особового складу та техніки, технічних засобів ворога, ситуація наразі стабілізована і не вдається хоч якось просунутися на нашу територію і досягнути якихось нових рубежів. Тобто всі сили та засоби направлені для того, щоб їхній план по захопленню лівого берега ріки Оскіл не був реалізований. Все командування, всі бригади, всі тут працюють. А ви служите в роті... Пане Олесю, ви чуєте мене? Так, вибачайте, просто картинка від вас зникла, але це не страшно. Скажіть, будь ласка, ви служите в роті БПЛА, ударних БПЛА. Так. Чи потребуєте ви більше дронів? Чи потребуєте ви, можливо, кращих дронів? Останнім часом ЗМІ повідомляють про нарощування кількості безпілотників у росіян. А чи відчувається це на лінії фронту? І чи вистачає, ну, якби, засобів протидії? Відомий факт, що Російська Федерація зробила потужну ставку на розвиток систем ударних безпілотників. Так само робимо і ми. Ми отримуємо дороговартісні дрони, крила. Ну, крила – це літак, грубо кажучи, щоб всі розуміли, хто дивиться цей ефір. А дрон – це такий прилад з моторчиками, який літає, може щось скидати, може сам знищувати, як камікадзе. І ці дорогі пристрої, які прийняті на офіційне озброєння
Міністерства оборони, ми отримуємо від Міністерства оборони, реально отримує і достатньо. І отримує від Міністерства цифрової трансформації. Є дрони, які не прийняті ще на озброєння ЗСУ. Ми їх отримуємо від наших друзів, підприємців, як українських, так і зарубіжних. Від волонтерів збираємо теж по копійки і збираємо, і купуємо. Да. У нас є прямі контакти з дилерами за кордоном. У нас є люди в нашому підрозділі, які контактують і замовляють антенки, передавачі, там різні пристрої, які необхідні для того, щоб щодня докручуватись щось на наших дронах, для того, щоб вони прилетали їх і за це беремо. Тобто це така, знаєте, війна інтелекту, яка триває 24/7, і перемагає той, хто і не зупиняється, а думає, як технічно переграти ворога. Оце у нас така війна у рот ударних БПЛА. Це дуже цікаво. І в мене купа питань до вас. От скажіть, будь ласка, а хто зараз не зупиняється? Ми переважаємо в цій війні? Ну, у нас є така добра конкуренція серед підрозділів. Ми знаємо, наприклад, що ми там зараз, не буду казати, яке місце, призовому місці серед інших рот, але ми дуже радіємо, коли наші колеги застосовують якийсь новий прилад, і вони одразу цим діляться. У нас немає секретів один від одного. Наприклад, ми зараз хочемо за рахунок, не буду казати кого, це міста зараз, от коли це станеться, будемо говорити, міста зараз будуть активно підтримати ЗСУ, муніципалітети, купити дуже багато дронів FPV, і ми робимо все для того, щоб ці дрони отримали всі бригади. Угу. Ось, тобто ми один одного підтримуємо, і тому що це єдина боротьба, єдина війна, єдиний фронт. Конкуренції немає, є обмін досвідом. Абсолютно, конкуренція лише одна. Це конкуренція з ворогом за домінування на нашій території. І ми це маємо бути. А скажіть, будь ласка, ви згадали про те, що деякі дрони ви отримуєте не через армійські структури, а від волонтерів. Фактично, ви використовуєте, ви випробовуєте нові види зброї. Чи є цікаві розробки? Ефективні. Є цікаві розробки. Майже щодня ми отримуємо там смс в телеграмі від друга, якого там не бачив там 10 років. Він каже: о, ми тут дрон розробили. Я кажу: висилай відео. Я кажу: висилай ТТХ. Давай спробуємо. І ми їх випробовуємо. Потім кажемо, що треба допрацювати. І якщо це цікавий пристрій, ми кажемо Міністерству оборони або Мінцифри, міністру Федору. Кажу: слухайте, ви давайте вивчайте це питання більш детально. Це варто запускати в серійне виробництво. І такі приклади вже є, коли до нас приїжджали з одним-двома пристроями, там ми майже жили серед нас, винахідники. Ми навіть ніколи про це не казали, це було такі, знаєте, неофіційне випробування, тому що, щоб виграти час, ми робили все швидко на власний розсуд. І командування бригад нам це дозволяє. Тут у нас, можна сказати, що демократичний такий підхід, горизонтальні, вертикальні зв'язки дуже активно використовуються, щоб все рухалось на благо нашої перемоги. І такі пристрої, дійсно, вже два з них, дрони-бомбардувальники, пішли вже серійне виробництво і фінансуються за рахунок бюджету. І ми вже їх отримуємо офіційно як засіб знищення ворога. Це абсолютно геніально. Є приклади. Наприклад, в один день росіяни підтягнули новий РЕБ, і ми не могли його пройти. І це означає, що хоч 10, хоч 20 дронів відправляй, вони всі будуть збиті. І це марна витрата матеріалів. Дороговартісні. Ми розуміли, що нема де дістати цю технологію. Зв'язалися з нашим другом американцем. Кажемо, в Тайвані, ой, там і там, є такий-то прилад. І він каже: та ви що, ви там крейзі взагалі всі, як ми його дістанемо? І я кажу: друг, нічого не знаємо, ти знаєш, як це важливо, ти був у нас вже разів 8. Він каже: добре. І цей прилад доїхав до України, до лінії фронту за 4 дні. Абсолютно круто. Абсолютно круто, пане Олесю. На жаль, у нас нескінченне ефірне вікно. Я вам дуже дякую за вашу службу. Дякую за дуже цікаву розмову. Ви в Київ не заїжджаєте часом? Тому що я покличу вас в студію, якщо приїдете. Знаєте, я ще рядок Київради, і ми в Києві буваємо або на сесії, це офіційна можливість приїхати, щоб вирішити питання. Ви маєте офіційно від мене запрошення. Дякую. І ми поговоримо про дрони. Якщо треба зустрітися з виробниками дронів, наш теж камбрік відпускає, задоволений, каже: хлопці, їдьте, хочеш на Нову Зеландію, або повернутися тим, що нам треба. Будемо розмовляти.
Пане Олесю, на жаль, вже часу нема. Я вам дуже дякую. Це Олесь Маляревич, молодший сержант роти ударних безпілотних літальних апаратів та артилерійської розвідки 92-ї бригади імені кошового тамана Івана Сірка Збройних сил України. Дякую за службу і за розмову. Дякую вам. Зв'яжемося. На все добре.